Буковинські радикали проти вирубки карпатських лісів. Представники радикальної партії Олега Ляшка вважають, що Україні загрожує екологічна катастрофа через контрабанду лісу-кругляка. Ще на початку минулого століття ліси займали майже 95% поверхні Карпатських гір. Нині ця цифра значно зменшилася, а це загрожує катастрофічними наслідками, переконані представники радикальної партії Олега Ляшка, адже лише одна смерека може затримати тонну води. Українські Карпати, вони є окрасою не тільки Буковинського краю, але і всієї України. І, на жаль, цієї краси, цих лісів залишається все менше і менше, тому що їх вирубують і деревину вивозять за кордон. І наша команда, як і всі організації по всій Україні, організації радикальної партії Олега Ляшка, ми абсолютно проти того, щоб знищували ліси. Ми проти того, щоб страждала екологія нашого краю. За словами лідера радикальної партії Олега Ляшка, з України йде величезна контрабанда лісу, що завдає непоправної біди екології. Крім того, така діяльність шкодить українській економіці та самим українцям. Цю контрабанду кришує влада, силовики, яким люди платять космічні мільйонні зарплати, вони заробляють мільярди на контрабанді, обкрадаючи українців. Третє, наші європейські партнери закривають очі. Вони роблять вигляд, що немає контрабанди, з України везуть дрова, а в Європу привозять необроблений ліс, який вони потім переробляють і в 100 разів дорожче нам продають меблі. Олег Ляшко запевняє, фракція Радикальної партії у Верховній Раді докладає реальних зусиль, аби зупинити руйнівну для України вирубку лісів. Свого лідера підтримують і партійні організації в областях. Ми не допустимо, щоб нашу Україну грабили та знищували. Ми докладемо усіх радикальних зусиль для того, щоб зберегти наші ліси, для того, щоб зберегти робочі місця для наших українців. Нагадаю, що президент Петро Порошенко ветував закон про внесення змін до деяких законів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів, який був ініційований Олегом Ляшком. Радикали ж вважають, що вето шкодить Україні, відтак представники обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка ініціюватимуть звернення обласних та районних рад до Верховної Ради України щодо подолання вето президента. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.